У Луцьку оновлять сміттєві контейнери. Про це на своїй Фейсбук-сторінці повідомив Луцький міський голова Ігор Поліщук. Перші 88 урн німецького виробництва вже прибули на території комунального підприємства Луцьк спецкомунтранс. Нині їх брендують, а потім встановлять на 33-му та 40-му кварталах, а також у районі ЛПЗ. Такі пластикові контейнери розраховані на 1100 літрів або 510 кілограмів. Вони довговічніші аніж металеві та оцинковані. Які ще до ударів і падінь цимурнам не страшні спека та морози. Вони зручно закриваються і легко переміщуються. За сприяння Луцької міської ради оновлюють і автопарк комунального підприємства. Нещодавно придбали сміттєвоз марки ІВЕКО. Він із підвищеною прохідністю та екологічним стандартом Євро 6 До кінця наступного року із автопарку підприємства планують вивезти усі старі камази.